це ж його вишиванка. Я її вишивала, він дуже хотів. Він хотів дуже вишиванку, я йому вишила тоді. Він такий щасливий був. Ця вишиванка – ще десятки фото однієї з найцінніших речей, що лишилися їй від сина, розповідає Тетяна Амброс. Її Сергій був патріотом, Україну об'їздив вздовж і впоперек, особливо любив походи Карпатами та Кримом. А після російського вторгнення у 2014-му без вагань рушив на захист батьківщини. Не було військової підготовки, вони були місяць під Києвом на вишколі. І вже після того зразу туди поїхали в Маріуполь. Я йому дзвонила через день. День я дзвонила, день тато дзвонив. Бо не хотіла надоїдати дуже. Знаю, що йому розмова. Про що тоді могла бути розмова? Одне слово, тільки почути його голос і сказати, що я тебе люблю. Все. На почесному місці показує пані Тетяна ордени і медалі Сергія. Проте додає всі посмертні. Прижиттєві, то у нього... Він вже закінчив школу з золотою нагородою і друге місце зайняв гопак Борня, виборов друге місце. Це у нього були прижиттєві нагороди такі. Сьогодні Сергій Амброс – легенда школи, у якій навчався, говорить 11-класниця Настя Пащина. Це наш кабінет, та сама третя парта, за якою він сидів. Ось можна подивитися, тут він з нашим класним керівником. Нам Людмила Петрівна багато і розповідала за нього, всякі історії з їхнього життя, про їх клас також. Клас Сергія Амброса став першим для неї у ролі класного керівника, розповідає вчителька Людмила Юрченко. З 17-го року, ось це мій наступний 5-й клас, і наше знайомство ми починали з відвідин музею нашого гімназійного, де був зроблений на той час уже стенд про Сергія. І я розповідала про Сергія, про те, що він був учнем моїм саме. Я його називала «совість класу». Тому що, коли були такі якісь конфліктні ситуації, то ця дитина завжди говорила: «Людмила Петрівна, ви несправедливі». Фото Сергія Амброса відкрили у шкільну галерею героїв, показує 11-класник Денис Громовий. Галерея наших героїв. Тут є як батьки випускників, так і батьки дітей, які зараз навчаються. На жаль, з кожним роком вона продовжує рости. Пам'ять про Сергія Амброса бережуть і у цьому спортзалі. Привітайся! Струнка! Слава Україні! Вільно! Амброс Кросфайт створений 8 років тому у пам'ять про Сергія, розповідає його посестра Марія Сергеєва. У Сергія з побратимами, з друзями була ідея створити спортивний простір для молоді, щоб це був не просто качалка чи якийсь спортивний зал, а щоб це був простір, де плекалось і тіло, і дух. Не курив, не пив, був спортивним і дисциплінованим. Таким, каже Марія, пам'ятає Сергія. У таких традиціях тут виховують молоде покоління, говорить тренер з боксу Сергій Золотаренко. Сам зал має вже свої традиції за цей короткий час. В цьому залі ми не сваримось. Заборонено не тільки дітям, дорослим також заборонено сваритися. Тут всіда дисципліна, тут завжди порядок, тут завжди повага до старших. Коли до нас приходять військові, ми їм аплодуємо, ми їм вдячні за те, що вони роблять. Сергій розповідає, його мама був завжди компанійським, але тільки після його смерті дізналася, наскільки багато було в нього друзів. Більшість цих фото, каже, приносили саме вони. А мені все одно, наче вчора бачила, і розумієш, але все рівно чекаєш, що прийде. Ще тоді, у 2014-му, розповідає жінка, Сергій із побратимами розуміли, що ця війна надовго, що Донбасом путінські війська не вдовольняться. Я не оптиміст, але я не можу не вірити, тому що я не знаю тоді, як ще жити. Треба вірити, тому що ти тільки ти чогось чекаєш. Ти чекаєш, щоб була перемога, щоб вони ушли і щезли з нашої землі назавжди. Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.